Стеля у жовтих плямах, шпаклівка набубнявіла і ось-ось відпаде, шпалери відклеюються, а в люстру затекла вода. Це зовсім не занедбане приміщення, а квартира на останньому поверсі п'ятиповерхового будинку. Тут постійно проживають і дорослі, і діти. Оксана Рючко пояснює, протікає покрівля. Проблема дала про себе знати років з 10 тому, і по мірі зносу будинку дедалі загострюється. На даний момент ситуація, ну я вважаю, що стала критичною, тому що затікає в плафон, затікає в розетку. Зверталась до міського голови, зверталась до начальника ЖЕКу «Перспективне» пана Юсипця. Відповідь ЖЕКу – лише після погашення заборгованості будинку і квартплати можна розраховувати на капітальний ремонт покрівлі. А от коли це станеться – невідомо. Міська влада запевнила, що будинок номер 4 по вулиці Князя Романа включено в графік поточних ремонтів на цей рік. Але очевидно, що це повною мірою проблему не вирішить. Сижу слаба, весь час постійно в хаті, в серості. Боюсь, щоб там в коридорі ця дитяча лампочка не замкнула. В сусідів ситуація не краща. Від постійної сирості багети на стелі відвалюються. Вода потроху проникає у вмонтовані шафи, де зберігається одяг. Грибка немає, тому що ми здираємо, йому профілактику робимо, білимо. І кожен рік так пару раз. У ЖКП «Перспективне» про цю ситуацію знають. За їхніми оцінками, ремонтувати необхідно майже 70% покрівлі, а це 1300 квадратних метрів. В тарифі на утримання будинку кошти на капітальний ремонт не закладені. Витрати на електроенергію з'їдають, як правило, половину зібраних з будинку коштів. А за приблизними підрахунками, на матеріали для ремонту треба витратити майже 11 тисяч гривень. Якщо б була ініціативна група, були б старші по будинку, з якими був би діалог, які б змогли б частково погасити заборгованість, там біля 21 тисяча, от, ми могли б зробити більше. Через місяць ми зможемо частково перекрити, іменно там, де протікає. Але перекрити все, що необхідно, ми не зможемо. Не дозволяє нам цього зробити тариф. Латати дірки чи відремонтувати будинок повністю мають вирішити самі мешканці будинку. Для цього їм треба обрати 2-3 представників і розпочати діалог з ЖКП «Перспективне». Людмила Васюха, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».